Ще одна ДТП, кримінальні витівки малолітніх запоріжців та інші інциденти у місті та області. Далі у короткому зведенні. Такі маленькі, а вже з кримінальним минулим. У Запоріжжі учні молодших класів пограбували магазин розливного пива. Як виявилось, діти, щоб поцупити алкоголь, декілька хвилин відволікали продавчиню розмовами про солодкі безалкогольні напої. Як тільки холодильник відкрився, вони просто схопили кілька банок пива замість газованої води та втекли. Продавчиня настільки розгубилась, що не встигла нічого зробити. Два вази не поділили одну дорогу. У Бердянську на Мелітопольському шосе водії легковиків не пропустили один одного, у результаті чого сталося зіткнення. Ніхто не постраждав, проте авто отримали механічні ушкодження, а проїзд у годину пік став більш проблематичним. Поліція склала всі необхідні протоколи. Також у Бердянську просто на лавці помер чоловік. На площі Європейській біля одного з продуктових магазинів перехожі побачили, як людина втратила свідомість із пляшкою у руках. Швидка нічого не змогла зробити і лише констатувала смерть. Чи став алкоголь фатальною причиною, наразі визначає судмедекспертиза.